найцікавіших таких перехідних моментів – це тоді, коли ти береш, ти типу, склеїв все докупи, а потім воно було таке все кострубате, все таке рубане, а ти взяв його, зробив йому форму, і так дивишся, і так, і так в голові грає музика, дивишся, о, блін, це ж... А це все було якимись дошками такими. Ну, це був, а це крутий перехідний момент, справді, теж. По-перше, мені подобається музика, я думаю, ідея, одна з ідей, що музика може бути, музичним інструментом може бути будь-який інструмент. Ти можеш зробити ще будь-чого, було б бажання. Потім ідея в тому, що ми маємо ефективніше використовувати ресурси землі. Дає таку багато звуку, в неї вбудований якийсь овердрайв, велика потужність виходу чомусь вийшла. Ну, це не до мене питання. Це, я думаю, можливо, дерево щось там. До речі, дуб, оце що у нас? Це у нас клен. Богдан, скажи, що впливав? Бук. Це бук у нас. В основному бук, я думаю. Це у нас буде частини гріфа, оформлені, зовнішні оздоблення. Тут є досить прикольні текстури дерева. От сам Богдан, він дуже любить якісь нестандартні звуки, нестандартні рифи, там, ритми, щось таке космічне, щось таке містичне. І от у нього гітари саме так і звучать. Тобто є якийсь об'єм, якийсь такий трошки потусторонній, як на мене. Ну, чи пов'язано це саме з походженням матеріалу, я не можу сказати, але я точно знаю, що Богдан частинку душі вкладує точно в кожен інструмент.